Щоденник ідеальної коханки. Читає авторка. Розділ 1. З дня смерті Максима минув місяць. Я підійшла до кабінету юриста і застигла. Зайти всередину означає остаточно прийняти те, що відбулося, а я цього не можу. Серце ще досі розривається від болю. Якби могла, то не прийшла. Та й що мені тут робити? Я дуже здивувалася, коли наш сімейний юрист Олександр Петрович зателефонував і запросив мене на оголошення заповіту. Що там оголошувати? У Максима родичів більше немає, крім мене. Я стискаю тремтячі пальці в кулак і стукаю у двері. «Прошу», – чую ввічливе і заходжу до кабінету. Перше, що впадає в очі – доброзичливе обличчя юриста за столом. Навпроти нього сидить струнка блондинка, років 30, з дитиною. Спочатку думаю, що, можливо, прийшла зарано і потрапила на чиюсь консультацію. Проте Олександр Петрович вказує рукою на стілець. Я сідаю і опиняюся обличчям до вікна. Сонце світить так, що неможливо тримати очі відкритими. Мружуся. Все ще не можу зрозуміти, чому ця жінка не йде звідси. Пані Аліно, я зараз зачитаю заповіт, який залишив ваш чоловік. Заповіт оформлений належним чином. На ньому є підпис Максима Дмитровича і печатка. Я киваю. Дивлюся на незнайомку. Вона ловить мій погляд, але очі не відводить. Жінка має досить спокійний, впевнений в собі вигляд, на відміну від мене. Хіба я не маю прослухати останню волю свого чоловіка без сторонніх? Нарешті запитую. Язик заплітається й німіє, наче я нещодавно з'їла терпку хурму. Взагалі я давно хочу записатися на курси з ораторської або акторської майстерності. Відсутність роботи і те, що я постійно знаходжуся вдома, погано впливає на моє вміння комунікувати з людьми. Я навіть вирішила завести ютуб-канал, от тільки тему так і не встигла вибрати. Пані Катерина також є однією зі спадкоємець. Я дивуюся. Максим останнім часом мало що мені розповідав. Весь його час займали робота та відрядження. Повертався додому пізно, йшов рано. Може, це якась колега чи далека родичка, хто знає. Я уважно слухаю, вичавлюю з себе, втупившись поглядом у самовдоволене обличчя блондинки. Однак слухати важко, свідомість відмовляється концентруватися. Я уривками чую якісь слова, аж поки юрист не промовляє. Тобто, згідно з цим заповітом, будинок, машина та бізнес Савченка Максима Дмитровича відходять Савченко Лілії Максимівні. Що? Я не розумію. Це якась помилка? Аліно Олександрівно, я просто оголошую волю вашого покійного чоловіка. Він спантеличено переводить погляд на блондинку. Ви ж самі чули, Максим Дмитрович визнає Лілію своєю дитиною і передає свої статки їй. Та оскільки вона ще не досягла повноліття, майно буде у розпорядженні офіційного опікуна, тобто її матері, Катерини Іванівни. Мене наче вдарили по голові. На мить я забуваю, як дихати. Обводжу поглядом кімнату ще раз. Концентруюся на стривоженому обличчі юриста. Потім помічаю нахабні очі блондинки. Він же мене любив. Несеться в голові. Цього не може бути. Ми 22 роки разом, ще з університету. Як я могла не помітити, що в нього є коханка і дитина поза шлюбом? А що Максим залишив мені? Від звуку свого голосу починає нудити. Раптом згадала, що нічого не маю. Все завжди записували на чоловіка, бо була молода, кохала і довіряла. А, мабуть, не варто було. Як я тепер житиму? Несеться в голові. З того часу, як бізнес пішов вгору, Максим вмовив мене не працювати, тож останні 10 років я займалася домом, готувала для нього смачні й корисні сніданки та вечері, прасувала одяг, кожного дня свіжа біла сорочка, таке в нього було правило, прибирала в будинку, висаджувала квіти, вигулювала собаку.
А ще ходила з ним на зустрічі з бізнес-партнерами та їхніми гламурними дружинами з маленькими собачками у руках. Іноді це було весело, іноді нудно, та я старалася. А що тепер? Олександр Петрович прокашлявся. Своїй дружині, тобто вам, Аліно Олександрівно, Максим Дмитрович залишив трикімнатну квартиру в Оболонському районі. Він нахилився до заповіту ближче і прочитав: де ми провели найкращі роки молодості, а також хай забирає Лакі. Постать юриста стала розпливатися через сльози, що виступили в мене на очах. То було перше куплене нами житло. Скільки щасливих моментів я там пізнала. Ми одружилися ще коли нам було по 20. Перші поцілунки, перше кохання, вино в пакетах, мівіна, по вечорах друзі, дешеве пиво, сигарети. Коли бізнес Максима став на ноги, мені вже давно виповнилося 30. Тож до цього віку мене супроводжували недорогі продукти, орендована квартира, одяг з секонду. Але було кохання. «Нащо я тобі такий бідний?» – бувало питав увечері після чергового виснажливого і невдалого дня. Він тримав мене на колінах. В його сумних очах відображалися вогники від лампи, що висіла на стелі. «Бо люблю», – казала, – «ти ще станеш суперуспішним. Я тобі тоді все куплю», – шепотів він мені у відповідь. «Одяг, який захочеш, косметику, білизну гарну, все, що забажаєш». І він став успішним. Попит на доставлення товарів онлайн різко піднявся, і ми нарешті досягли своєї мрії. На перший заробіток купили квартиру. Я ж обіцяв, що куплю все, що захочеш. Його очі радісно блищали, коли він простягнув мені ключі. «Ця квартира твоя». Це було єдине майно, яке ми оформили на мене. Від цього спогаду стало так боляче, що нестримно захотілося розривітися прямо тут. Лише холодний і нахабний погляд коханки чоловіка стримав мене. Коли бізнес Максима розширився і ми почувалися повністю комфортно в матеріальному плані, було все-таки дещо, чого нам не вистачало. Максим весь час пропадав на роботі, і я почувалася самотньою. Бувало, що через його відрядження ми могли не бачитися тижнями. Тоді я задумалася про дитину. Та все виявилося не так просто. Ми роками пробували. Проте результат був завжди негативним. «Ну, чого ти переживаєш?» – заспокоював він мене. «У нас все є, я тебе кохаю. Ну, не буде дитини, значить і не має бути. Зате ми є одне в одного». Після цих слів він цілував мене у лоба й обіймав. А я думала про те, що з чоловіком мені й справді пощастило, і матеріально в нас все добре, і що кожному своє. Одного разу сталося диво. Мені тоді вже виповнилося 36. 4 місяці я ходила щаслива, світилася як сонце в полудень, та все закінчилося викиднем. Пам'ятаю, як плакала в лікарні цілу добу. Обличчя опухло так, що ледь бачила лікаря і тебе, коли ти прийшов провідати. А коли мене виписали, ти приніс мені Лакі, маленьку руду дівчинку породи коргі. По щоках полилися гарячі струмочки. Це все, про що я могла тепер думати. «Це все?» – пролунав голос блондинки. Мої сльози не справили на неї враження. «Коли заповіт набуває чинності, взагалі ще півроку є на те, щоб набути право власності», – промовив юрист знічено. «Але іноді спадкоємці домовляються між собою раніше». Вона знов поглянула на мене. Її обличчя досить вродливе. Витончений ніс, пухкі губи, великі блакитні очі і тупувато-нахабний погляд, який компенсується молодістю. Чому я не знала, що чоловікові подобаються такі дівчата? Він завжди казав, що я його улюблений типаж, що він в захваті від караоких, темноволосих жінок з пишними формами. «Ви коли плануєте з'їжджати з будинку?» – безцеремонно запитала вона в мене. «Нам з дитиною жити немає де».
«А де ви жили раніше?» – запитую у відповідь і дивуюся, як ще не вскочила зі стільця і не накинулася на неї. Вміння себе контролювати не є моєю найсильнішою стороною. «Це вас не обходить», – стисла губи вона. «Максим залишив все нам, тож майте гідність це прийняти і не влаштовуйте сцени». Вже вдруге я дивуюся, чому вона ще досі жива. «Квартира і Лакі?» – перепитую у юриста, залишаючи дівчину без відповіді. «Так», – киває він. Маю припущення, що це перший у його практиці випадок, коли заповіт оголошується перед дружиною і коханкою водночас. «Я звільню будинок до кінця місяця», – встаю зі стільця. «Розправляю класичну спідницю до колін і жакет, який ти подарував мені на минулий Новий рік. Якщо заявишся раніше, звертаюся конкретно до Катерини, випущу собаку, а вона в мене чужих не любить». Мовчки виходжу з кабінету й усміхаюся. Благо блондинка не знає, що Лакі – це маленька ласкава бубочка, яка любить всіх на світі і просто не здатна завдати шкоди. Коли двері за мною зачиняються, вся награна впевненість вмить щезає. Ходою побитої собаки я вилучусь до стоянки таксі, яке нарешті відвезе мене додому, де я зможу закритися і зализувати свої рани, де ніхто не бачитиме мого болю. Від згадки про те, що скоро це місце перестане бути моїм домом, ще болючіше. Мій мозок відмовляється це прийняти. Він стає білим полотном, де немає нічого, крім однієї думки – як ти міг. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 2. В кімнаті темно. Поруч лежить Лакі і підвиває. Треба її погодувати. Хоча на дворі вже давно день, в мене немає сил встати з дивану і відкрити портьєри, як і піти поїсти. Апетиту теж немає. Але це все не так погано, як мінімум для фігури корисно. Та мені плювати на фігуру. Підіймаю почервонілі від безсонної ночі очі на телефон, який вібрує на столі. Кілька секунд роздумую, чи брати слухавку. Потім все-таки вирішую відповісти. «Алло». «Зайчику, дай вгадаю, вікна в кімнаті закриті, а ти лежиш на дивані і знову плачеш». Чую докірливий голос найкращої подруги. У відповідь мовчу. «А давай я до тебе приїду з пляшкою мартіні й оливками. Ми вип'ємо, поговоримо про життя, згадаємо молодість, можливо, поплачемо. Я навіть залишуся в тебе з ночівлею, як у старі добрі часи. Приїзди». Неочікувано для себе погоджуюся. Кладу слухавку і дивлюся на стелю. Згадую, як ми зустрілися з тобою в університеті. На спільній для всього факультету лекції я з Марією, моєю найкращою подругою з того моменту і дотепер, сіла якомога далі від викладача. Філософія тоді мене цікавила найменше. Ми писали записки і кидали їх хлопцям з паралельної групи. Вирішили запросити їх погуляти разом. Моя ненавмисне потрапила до тебе. Саме тоді я вперше побачила тебе. Ти озирнувся, намагаючись зрозуміти, хто порушив твій спокій і посмів відірвати від навчання. Невдоволено поглянув на мене. Потім підійняв з лавки записку. «О, Боже, не чіпай!» – пронеслося тоді в голові. «Поклади на місце. Ти не чув моїх думок». І прочитав написане. Потім підійняв на мене зацікавлений погляд, взяв ручку, щось черкнув і кинув мені записку назад. Спантеличена, я її розгорнула і побачила написане кривим стрибучим почерком. «Після пар чекатиму на тебе біля центрального виходу». Телефон знову задзвонив. Це Марія вже чекає біля входу. Скидаю Лакі на підлогу, скочуюся тюленем з дивану і йду відчиняти. Вона мені посміхається. От тільки усмішка якась жаліслива, наче до безхатньої собаки, яку хочеться нагодувати. Беру важкі пакети в неї з рук. Знаючи її, там має бути купа смаколиків. При згадці про їжу шлунок стискається і починає скручуватися у гульку. Не можу пригадати, коли їла востаннє.
Там мартіні, оливки, шоколад. Я ще купила овочів і фруктів трішки. Вдячно схиляю голову вперед. Моя турботлива Марійка. Якби не вона, то я б тут з голоду померла. І справа не лише в тому, що нікуди не виходжу вже тиждень. Гроші закінчуються. Ти не лишив мені нічого. А те, що є, потрібно, щоб почати життя заново. Стіл швидко заповнюється їжею. Я ріжу салат. Марія відкриває пляшку. Не чекаючи на мене, подруга осушує 2 келихи. «В тебе щось сталося?» Підіймаю очі, здивована такою поведінкою. Це неважливо. Порівняно з тим, що в тебе… Вибач. Винувато коситься. Ти можеш розказати. Я не проти. Я солю салат і ставлю на стіл. Дістаю сир з холодильника і починаю його різати гострим ножем, тоненькими шматочками. Згадую, що ти часто точив ножі, бо любив все порізане тонко. Овочі на салат, сир, нарізки. «Ну, ти ж пам'ятаєш мого Вадика?» – промовляє позаду. «Я його півроку обкручувала, і нарешті він зробив мені пропозицію». Марія знову зиркнула на мене таким винуватим поглядом, неначе це вона винна, що ти помер, і залишив мене з голим задом. «Ну, то я рада за тебе», – кажу щиро і відпиваю від свого келиха. Рідина, яка нагадує смаком пертусин чи якісь інші схожі ліки з дитинства, обпалює мені горло. Ніколи не любила мартіні і зараз п'ю лише заради Марії. Роблю ще один ковток, сідаю за стіл. «Це все», – каже щаслива подруга. «Більше обговорювати нічого». Ясно. Після такої новини ділитися своїми переживаннями зовсім не хочеться. Проте все одно розказую про іншу сім'ю свого померлого чоловіка. Понуро длубаюся вилкою в салаті. Намагаюся наколоти горошок, та він не здається. Перекочується, ховається за листками салату. «Ох, і нічого собі!» – вигукує подруга. «Ви виглядали завжди так гармонійно. Я взагалі вас вважала взірцевою парою, а Максим так любив тебе. Вибач». Знову повторила вона й опустила очі. Я нарешті здобуваю перемогу у боротьбі з горошком і запихаю його до рота. Сама в шоці. З'їжджати через 3 тижні, а я досі не розумію, як і за що житиму далі. Ми обидві понуро жуємо свої салати. Пляшка мартіні вже майже порожня. Та я згадую, що у винному погребі достатньо алкоголю, щоб пиячити ще місяць. В мене ідея. Я уважно тебе слухаю, кажу я, хоча це неправда. Після випитого мій мозок зайнятий чим завгодно, тільки неуважним слуханням, кого б то не було. Марія розпрямила плечі, витерла серветкою масні губи й урочисто промовила. «За 3 тижні ми знайдемо тобі нового чоловіка». На мить на кухні запанувала тиша. «Багатого», – додала вона, – «і питання, де жити та за які гроші, автоматично відпаде». «Ти довго думала, щоб таке запропонувати?» «Ні», – чесно зізнається подруга. «Щойно в голову прийшло. Але погодься, ідея – вогонь. І тій блондинці з її дитиною носа втреш. Вони прийдуть тебе виселяти, а ти якраз на Порше від будинку від'їжджатимеш. Тільки уяви, не виходить», – хитаю головою. «Це на мене не схоже». «Ой», – розводить руками Марія. «А на Максима було схоже жити на 2 сім'ї. Але ж він це зробив». Від цих слів різко тверезію. Встаю з-за столу. «Я принесу вина з погреба». «Я з тобою?» – пропонує Марія. Вона навіть не помітила, що щойно зробила мені боляче. «Не треба, я сама». Спускаюсь у підвал. Беру першу ліпшу пляшку і тяжко сідаю на лавку під стіною. По обличчю нестримно течуть п'яні сльози. Біль знову охоплює мою душу, серце. Окидаю поглядом сотні пляшок у підвалі. Чи біль покине мене остаточно, якщо я вип'ю їх всі? Коли це почалося? Коли ти почав мені зраджувати? Я пам'ятаю, як ти приходив з роботи, і після вечері ми лежали на ліжку, дивилися одне одному в очі і розповідали, що трапилося за день. Між нами не було секретів. З часом ти став затримуватися в офісі довше.
Почалися постійні відрядження. Коли ти приїздив, ми так само вечеряли, але вже мовчки, або перекинувшись кількома реченнями. Це було природно, бо ти втомлений, а в мене вдома нічого нового не відбулося за час твоєї відсутності. Виявляється, що природно це було лише для мене. Ти, як і раніше, ділився своїми секретами, от тільки не зі мною. Це я винна. Жахлива думка прорізує мені мозок. Я щось робила не так, тому ти завів іншу. Від цієї думки так боляче, грудну клітину здавлює і стає важко дихати. Пляшка випадає мені з рук і розбивається. Я мимоволі скрикую. Шматочки скла розлітаються на всі боки. Червона, як кров рідина, розливається по підлозі. «Аліно, що сталося?» – чую голос зверху. Марія прибігла на мій крик і спустилася сходами до мене. «Все добре, пляшка слизька». Ховаю від подруги очі. Коли ми нарешті прибрали бите скло і вимили підлогу, на дворі вже була тепла червнева ніч. Я захопила ще одну пляшку вина, і ми вийшли у двір. «Яке безхмарне небо!» – вигукнула Марія. «Місяць такий яскравий. Добре мати свій будинок і можливість отак виходити і спостерігати за зірками. Ця можливість закінчиться через 3 тижні», – сумно кажу. Ми зайшли до альтанки, яку зробили по твоєму проекту. Притуляюся спиною до дерев'яного поруччя. Ти тоді казав, що ця альтанка тобі вкрай потрібна, що коли ти станеш старим і продаси свій бізнес, ми тут разом з тобою будемо по вечорах чай з малиною пити, на зірки дивитися і думати про вічне. За кілька тижнів тут сидітиме інша жінка разом з твоєю дочкою. Але не я. Роблю ковток прямо з пляшки і передаю її подрузі. Терпка рідина розливається у роті, щипає язик, внутрішню сторону щік, гріє в горлі. «Це тому, що я не народила йому дитину», – кажу раптом у темряву. «Це тому, що він зрадлива собака», – не погоджується Марія. «Ти ж пропонувала йому усиновити чи піти на штучне запліднення. Прийми це. Він просто зрадив, а якась прудка дівуля скористалася цим. Почути мені не подобається, і водночас стає легше від думки про те, що це не моя провина, що так сталося. Тебе більше немає, а все, що мене цікавить, щоб не я була винна у твоїй зраді. А ти подумай над моїми словами», – додає подруга. Вона дивиться на мене, окидає оцінювальним поглядом з голови до ніг. «Ти дуже гарна, виглядаєш максимум на 30. З моїм досвідом свахи я тебе запросто заміж знову видам. Знайду тобі в базі кілька найкращих кандидатів, добрих, розумних, заможних красенів. І забереш такий шанс у інших дівчат, які платять тобі за це гроші. Вони мені ніхто», – безтурботно кидає Марія і робить ковток вина. «Аліно, він зараз помер, і ти пам'ятаєш лише хороше. Та не таким вже й чудовим чоловіком він був. Може, ти й не дуже багато втратила? Ти ж не думаєш, що вона перша, з ким він зрадив?» Я витріщаюся на Марію, але мовчу. «Вона просто перша, яка завагітніла», – закінчує свою думку подруга. «І, чесно кажучи, він ніколи мені не подобався». «Добре», – киваю. «Що добре?» «Видаймо мене заміж за заможного і самотнього красунчика з добрим серцем і душею». Марія розпливається в посмішці. «Отак би й одразу». Вона поставила пляшку на землю і, хитаючись, зробила крок до мене. Потім обійняла. На мить стало легше. Відчувати чиюсь любов завжди приємно. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 3. Прокинулася я від того, що сонячні промені світили мені прямо в очі, а ще від запаху смаженого омлета. Не можу пригадати, коли востаннє для мене щось готували. Мабуть, ще мама в дитинстві. Сідаю у ліжку. Портьєри відкриті, чого з ними не відбувалося за останній тиждень ні разу. Квартирка також відчинена. В кімнаті відчувається приємна прохолода. Щаслива Лакі кидається мені в обійми і починає вилизувати обличчя.
Я відсторонююся і протираю пальцями очі. Потім обмацую брови, ніс і щоки, бо після вчорашньої пиятики лице напухло і ніби належить іншій людині. Надягаю твою стару футболку, всовую ноги в капці і поспішаю на кухню. Там вже хазяйнує у моєму шовковому халаті Марія. «Доброго ранку, майбутня наречена. О Боже, з приводу вчорашнього». Сідаю на стілець. Може, не будемо сприймати ту розмову серйозно? Ми обидві напилися. Мені 42 роки. Я все своє свідоме жіноче життя прожила з одним чоловіком. Навряд чи я придатна для повторного такого раунду. Я виховала себе під одного чоловіка і не уживуся ні з ким. Це вже пізно змінювати. Ой, закочує очі під лоба подруга, перевертаючи омлет на сковорідці. Не роби мені нерви, як кажуть у моєму рідному місті. Більшість моїх клієнток – молоді красиві дівчата, яким вже давно за 30, а то й за 40, і навіть за 50. Вік не є проблемою. Але ж в мене немає роботи, майна, грошей врешті-решт. Кому я така потрібна? Марія повернулася і уважно поглянула на мене. А от над цим треба попрацювати. Але знаєш, вона задумалася, мій досвід у роботі з фахою говорить, що ці речі зовсім не важливі. Подруга повернулася знов до плити і виклала на тарілку омлет. Потім поставила його переді мною разом з келихом. Налила вина. «Ой, ні!» – кривлюся і демонстративно закриваю рукою рота. «Я більше не питиму. Ніколи». «Ага», – посміхнулася Марія, – «а я папа римський. Чому мені так погано, а ти бадьора, наче тижневу порцію шпинату з'їла? Досвід, подруго». Марія підійнялася. «Каву зробити?» «Ага». «Чого я раніше тебе не просила готувати?» Давлюся омлетом, бо такого смачного в житті не куштувала. Це я тобі ще рахунок не виставила. Не розплатися. Коли доїдаю омлет, подруга підсовує мені чашку кави і сідає навпроти. Так от, з приводу вчорашньої розмови. Тож був жарт, та ще й сп'яну. Не зовсім. В мене справді є в базі кілька підходящих кандидатів. Тож, якщо ти хочеш, можемо почати хоч зараз. От, мабуть, зараз не варто, криво всміхаюся. Це хороша ідея, наполягає Марія. Тобі потрібен хтось, хто зможе про тебе подбати. І чим скоріше ти такого чоловіка знайдеш, тим краще. Від цих слів почуваюся невпевнено. Виходить, що я ні на що сама не здатна, лише ховатися за спину чоловіка? Однак ти маєш пам'ятати, що конкуренція на твоє місце велика, продовжує подруга. Тобі треба бути кращою за інших, освоїти техніки зваблення, стати ідеальною коханкою. Я в сексі так собі, промовляю червоніючи й опускаю очі. Тоді над цим також треба попрацювати, відповідає подруга, не змигнувши оком. Але бути хорошою коханкою – це не про секс. Ти знаєш, як готували гейш до їхньої роботи? Марія забирає в мене пусту чашку, йде до раковини і починає її мити. Вони вчилися читати і писати, чайної церемонії, живопису і ще купі всіляких премудростей. Багато читали. Основним вмінням цих дівчат було не добре обслужити в ліжку, хоча і це включалося, а залізти в душу чоловіка. Створити відчуття, що ніхто і ніде не розуміє його краще, ніж ти. Якщо зможеш, цей чоловік ніколи не вибере іншу, навіть молодшу і гарнішу за тебе. Ти здаватимешся йому самою Афродітою, яка спустилася до нього в цей грішний світ. Думаєш, вона так і зробила, виривається в мене, стала для Максима тою, хто зрозуміє, як ніхто у світі? Ні. Я думаю, що твій чоловік був брехливою собакою. Зараз же ми обговорюємо розумних і розвинених чоловіків, і щоб привернути їхню увагу, недостатньо надягнути міні-спідницю, а твоєю задачею буде закохати в себе саме такого чоловіка. Це звучить дуже складно. Складніше, ніж шукати роботу? Якщо чесно, то так. Я просто влаштуюся кудись та й по всьому, і не доведеться бути гейшею і щось там спеціально робити, щоб мене утримували. Повір, зітхнула Марія, ти не захочеш працювати, ти просто вже забула, як це.
Там ти будеш гарувати по 10 годин на добу, а то й більше. Навіть якщо робочий день триває 8, платитимуть тобі копійки. Грошей ні на що не вистачатиме. Про такі речі, вона показала на шовковий халатик на ній, можеш взагалі забути, як і про дорогу білизну. А також про оливки, сир і вино. В магазині рахуватимеш купляти сьогодні 2 чи 3 огірки. Тобі така перспектива подобається? Не дуже, зітхаю. Та і це ж не проституція, вмовляє вона мене далі. Ти будеш офіційною дружиною. Можеш його навіть згодом полюбити. Мені хочеться заплакати. Що ти зі мною зробив? Ти не тільки зрадив і лишив без грошей. Тепер я мушу принижуватися, намагаючись звабити іншого чоловіка, щоб купувати стільки огірків, скільки мені потрібно. Покажеш мені свій гардероб? Питає Марія так, ніби ми вже все вирішили, і тепер настав час діяти. Я киваю, і ми переміщуємося до моєї кімнати. Відкриваю шафу. Зовсім іншими очима дивлюся на свої Дольче Габбана і Шанель. Марія підходить ближче, витягує і кидає на ліжко костюми, сукні, спідниці, схвально киває. «Ну, з цим в тебе все добре», – нарешті вимовляє, – «має вистачити». Такі багатії дуже не люблять бідність, бо їм здається, що якщо жінка бідна, вона обов'язково буде хотіти від них лише грошей. А хіба не так? Ні. Грошей хочуть всі. Багаті, бідні, жінки й чоловіки. Я приміряю свій капелюх з широкими полями. Колись купила у Парижі, коли ми з Максимом літали туди повечеряти. Раптом згадую, як ти мені тоді зателефонував і сказав, що заробив свій перший мільйон прибутку. Потім виправився. Наш перший мільйон. Без твоєї підтримки нічого б не було. А тепер виявилося, що не наш. Що я на щось заслуговувала лише до тієї миті, як ти не знайшов собі іншу, молодшу, гарнішу, і ту, що народила тобі. Настрій знову псується. І поки Марія продовжує перебирати мої речі і щось заповзято розказувати, я сідаю на ліжку і дивлюся у вікно. Приходить на думку, що ремонтом тут займалася я, поки ти заробляв гроші. Навіть за ці вікна домовлялася. А тепер тут хазяйнуватиме інша. «Послухай», – достукується до моєї свідомості подруга, «якщо ти так себе гризтимеш і депресуватимеш, то це все не має значення. Ти ж не можеш просто лягти і вмерти. Треба боротися». «Добре», – вирішую я нарешті. «Якщо ти вважаєш, що так для мене краще, тоді я згодна». В голові туман. Мозок стискається так сильно, що, здається, вибухне. Її слова є єдиною опорою для мене в цю мить, бо сама я зараз не в змозі визначити, що для мене краще. «Скажи, в тебе є хобі?» На мить зависаю. «Я люблю готувати. Це хобі?» «Цілком», – радіє подруга. «Ще й дуже привабливе для чоловіків. Приходь завтра до мене в офіс. Ми підберемо тобі кількох кандидатів, і я проведу інструктаж». Після цієї розмови ми повертаємося на кухню. Біля моїх ніг лягає вірна Лакі. Я хочу ще випити, але Марія забороняє. З тієї миті контролюй, скільки ти п'єш і їси. Ні те, ні інше не схвалюється в тих колах, де ти шукатимеш собі чоловіка. Коли вона нарешті йде, я все одно роблю собі великий бутерброд і ставлю перед собою келих вина. Один раз можна відступитися від правил. Особливо, коли дуже хочеться. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Я прокидаюся у ліжку сама. Знову. Ніколи раніше не думала, що це може бути важко. Бували дні, коли ти не ночував удома, але я завжди знала, що ти повернешся. Зараз же кімната і весь дім наповнені порожнечею, бо я знаю, що ти не прийдеш більше ніколи. Не ляжеш поруч, не посміхнешся і не обіймеш. Не запитаєш, як в мене справи, і взагалі я більше ніколи не почую твого голосу. І хоча я знаю, що ти зрадник, мені дуже боляче від того, що тебе більше немає в моєму житті. Я встаю з ліжка,
всовую ноги у твої капці і прямую до ванної кімнати. Я вирішила ходити в них, бо думала, що так ти будеш ближче, але не спрацювало. Тебе все ще немає, а мені так само боляче. Відчуваю, наче мені відрізали одне крило, і те місце, звідки воно росло, кровоточить. Я не можу більше літати, але й змушена тягати за собою те одне крило, що ще залишилося. Надягаю жіночий костюм-штани, не дивлячись на червневу спеку. Мені тепер завжди прохолодно. Їду на таксі до офісу Марії. Це тепер єдина розкіш, яку я можу собі дозволити. «А чого ти не попросила купити собі машину?» – якось запитала подруга. «А навіщо? Водити я не вмію. Максим завжди мене відвозить куди треба. Ну, в крайньому разі я можу викликати таксі. Тепер жалкую. Треба було купити. І не одну». «Ти все-таки прийшла?» – радіє Марія. Ми ж домовлялися. Сідаю на стілець навпроти неї. У подруги окремий кабінет, тож інших свідків мого приниження немає. Марія уважно дивиться у монітор, потім щось друкує на принтері. «Ось», – простягає мені кілька аркушів. «Це анкети 3 найкращих кандидатів. Якщо з цими нічого не вийде, я пошукаю ще. Можливо, звернуся до інших агенцій. Сподіваюся, цього не станеться. Пітнію, бо на побаченнях не була вже 22 роки. Так, я також думаю, що все вирішиться швидко», – заспокоює вона мене. «Ти жінка красива, з чудовою фігурою, розумна й добра, з такими якостями довго самі не бувають. Черговий раз думаю, що якби ти мені залишив кошти, то я б могла зараз залізти в якусь нору і просто плакати, переживати своє горе і твою зраду, і не думати про завтра. Проте не судилося». Розгортаю першу анкету і кілька секунд дивлюся на фото чоловіка років 50. Темне волосся з першими ознаками сивини, блакитні очі. Погляд суворий і холодний. Намагаюся уявити нас у ліжку. Хвиля нудоти підкочує до горла, і я кривлюся. «Чого ти так реагуєш?» – дивується подруга. «Нормальний чоловік, власник кількох ресторанів. Чого тоді не одружений, раз такий чудовий?» Він був одружений 3. І всі 3 дружини дуже непогано живуть. Він кожній залишив будинок, машину і щомісячне утримання. Клубок підкочується мені до горла знову. Відчуваю себе шахрайкою. А які в нього мінуси, вичавлюю з себе. Якщо він такий хороший і багатий, то чому з ним розлучаються? «Ну», – протягує подруга, зиркає з-під лоба. «Я свічку не тримала, але кажуть, що він полюбляє нестандартні методи задоволення себе і ще схильний до зрад. І ти запропонувала такий варіант мені?» До щік приливає кров, і у кімнаті стає душно. «Ти ж знаєш мою ситуацію». «Ой, та перестань», – відмахується Марія. «Всі чоловіки зраджують. А у твоєму випадку це навіть на краще. Дочекаєшся першої зради, знайдеш докази і все, ти вільна, з немаленьким статком на додачу». Побачивши мій погляд, подруга виправляється. «Пробач, професійна деформація. Я такого набачилася, що вже досить цинічно на все дивлюся. Тоді глянь другу анкету». Я гортаю і бачу фото молодого чоловіка, років 30. Темне волосся, карі очі, смаглява шкіра. Погляд такий, наче хоче з'їсти того, хто дивиться на нього. З глузду з'їхала. Та він від мене молодший, мабуть, на років 20. По-перше, не на 20, а на 9. Хлопчику вже 33. По-друге, це зараз навіть модно. Жінка після 40 лише розкривається, починає відчувати себе, розуміти свої бажання, в неї зникають комплекси, а тут такий молодик. І по-третє, яка тобі різниця? Він, до речі, гарно заробляє на крипті. Крипті? Ой, тільки не кажи, що не знаєш, що це. Ти ж дружина бізнесмена. Про ринок криптовалюти точно мала чути. І їздить на мотоциклі, живе в Таїланді. Уяви, як це цікаво. То ця дитина ще й на мотоциклі їздить, зітхаю. А я буду постійно переживати, чи з ним все гаразд, і телефонувати, щоб дізнатися, чи він не розбився і чи вдягнув теплі шкарпетки.
Марія хіхікнула. Але якщо він розіб'ється, то ти станеш власницею чималих статків в крипті, якими мені треба буде ділитися з його мамою, а вона обов'язково ненавидітиме мене і вважатиме, що я загубила життя її сину. Ні, давай когось без мами. Або того, в кого мама далеко, бо я вже одну свекруху пережила і більше не хочу. Тоді, зітхнула Марія, анкета номер 3 саме для тебе. Я перегортаю сторінку і бачу привабливого чоловіка 40-45 років, темне волосся, гостре підборіддя, розумні сірі очі ніби заглядають в душу. Олег Петрович Шулько, власник будівельної компанії, плюс здає в оренду приміщення під офіси у Києві й за кордоном. Дуже любить собак. Працює кінологом. Як це? Дивуюся. Навіщо йому це, якщо він багатий? Ну, подруга спохмурніла. Це підводить до його мінусів, про які ти ще не спитала. Він не любить жінок, вважає їх корисливими і тому приховує свої статки. А з собаками працює, бо йому це подобається. Це найскладніший варіант, бо навряд чи вийде так просто розвести його на гроші і розійтися. І по ресторанах дорогих він не водитиме тебе. Я залишила цю анкету на крайній випадок, якщо з першими 2 не вийде. Тож, давай поки відкладемо її. Подруга потягнулася до мене, щоб забрати аркуш, однак я відвела руку. Давай з нього все-таки почнемо. Упевнена? Засумнівалася подруга. Він міцний горішок. Я кивнула. Вперше за останній тиждень я була в чомусь впевнена. Я несподівано відчула, що в мене все вийде саме з цим чоловіком. Тоді почнемо. Її очі хитро зблиснули. Я надішлю тобі на пошту всю інформацію про Олега. Завтра поїдеш до його собачого притулку, влаштуєшся бухгалтером. Я? Ну не я ж, розводить руками подруга. Це ж ти в нас здобула вищу освіту за цим напрямком. Але я вже років 10 не працювала. Клубок знову підкочує до горла. Значить, настав час починати, відрізала Марія. Я виходжу з її кабінету на ватяних ногах. Викликаю таксі і їду додому вивчати особисту інформацію про мого майбутнього чоловіка.